Католицький Карітас Угорщини організував у Будапешті зустріч міжнародних партнерів організації. Форум відбувся за участі представників 14 країн. Учасники обговорили головні цілі гуманітарної підтримки на наступний період з огляду на затяжну війну в Україні. Заступник директора католицького Карітасу Угорщини Ріхард Зодьво у своїй доповіді розповів про свій досвід у врегулюванні кризи з біженцями. Загалом, з перших днів війни в Україні католицький Карітас зробив наголос на підтримці закладів з надання безкоштовного харчування на Закарпатті, наданні регулярної гуманітарної допомоги нужденним, відкритті пунктів допомоги на угорсько-українському кордоні, забезпеченні постійної присутності волонтерів у транзитній зоні для українських біженців у спортцентрі в Будапешті та підтримці сімей, які, рятуючись від війни, приїхали до Угорщини. У зустрічі взяли участь наші міжнародні партнери та представники нашої організації з Угорщини. Мета форуму – провести спільну оцінку зробленого та окреслити плани на майбутнє. У подальшому будуть проведені професійні обговорення, які стосуватимуться і ситуації з працевлаштуванням та підтримки у кризових ситуаціях та питаннях інтеграції. Сьогодні ми оцінили нашу діяльність за останні 2 роки. Тут йшлося не лише про підтримку України, але і про співпрацю із сусідніми державами. Разом з тим, мова йшла про плани на майбутнє. Ми бачимо, що допомагати ми маємо і надалі, але з певним акцентом на інтеграцію, адже настане потреба у довготривалій підтримці біженців.